Жовтеньки здригнулись. Потужні вибухи чули в окупованому місті на Луганщині. Зарево від палаючої нафтобази видно далеко від міста. Гупало і в загарбників на їх території. Білгородщина, Курщина та Кубань було не до сну. В одному з регіонів безпілотник зніс другий поверх будинку. Результати бавовни в Росії зібрали у цьому випуску. Ви на каналі «Свій час», підписуйтесь швиденько і нумо дивитись. Отже, до головного. В Ровеньках, що на Луганщині, пролунали вибухи. Українська армія уразила нафтобазу російських окупантів у тимчасово окупованому місті. Це підтвердили у Генштабі ЗСУ. Відбулось загоряння паливного резервуару. Завдання виконали силами та засобами головного управління розвідки Міноборони спільно із іншими підрозділами сил оборони. Після атаки безпілотників спалахнула масштабна пожежа, що підтверджують і супутникові знімки. На складі зберігали паливо, яке використовували для потреб армії РФ. У цю базу прилітає не вперше. Сили оборони вже атакували її у травні 2024 року. А тепер щодо Росії. Про атаку безпілотниками заявив губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратєв. Вибухи чули в Слов'янську на Кубані. Він звинуватив в атаці Україну і повідомив, що у Слов'янську на Кубані під час падіння уламків БПЛА пошкоджено дахи двох приватних будинків. У Приморсько-Ахтарську, за його даними, вибило шибки в одному з будинків. Отримав пошкодження та загорівся легковий автомобіль. У людей був двохэтажний дом, другий этаж як срізало. От пожарка вся приїхала. Розтушити все буде, не знаю, що тут робити. Вся вулиця от, в цьому. Второй этаж утеплен был, у него разнесено все. Але це не єдиний регіон, де відривалась бавовна. Після опівночі губернатор Курської області Олексій Смірнов попередив про загрозу атаки БПЛА та приведення до готовності сил ППО. Пізніше у місцевих пабліках з'явилася інформація та кадри вибуху у місті Курчати в Курській області. Він знаходиться неподалік Курської АЕС. У Міноборони РФ звітують перед начальством. Божиться, що на Курщині збили 12 безпілотників. А по всій федерації ледь майку не рвуть на собі. Загалом 47 українських БПЛА. 17 з яких перехоплено та знищено над територією Краснодарського краю. 16 – над акваторією Азовського моря. Не сумували й на Білгородщині. Місто Шебекіно Білгородської області РФ потрапило під ракетний обстріл. Про це росіяни скаржаться у соцмережах. У російських пабліках пишуть, що у п'ятницю 11 жовтня прикордонний регіон Росії нібито атакували ракети. Про це також повідомляє губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. Здравствуйте, дорогі друзі. За вчорашній день у нас 11 чоловік було ранено, мирних жителів. А от в результаті обстрілу з сторони ВСУ один чоловік, великому нещастю для всіх нас, погиб. Приношу іскренні слова соболезнення всім рідним і близьким. За його словами, внаслідок двох обстрілів постраждали 9 цивільних. 4 з них доправили до міської лікарні Білгорода. Один з постраждалих нібито перебуває у важкому стані. Ще 2 осіб відпустили на амбулаторне лікування після надання медичної допомоги. Чиновник стверджує, що у 3 багатоквартирних будинках та 2 приватних домоволодіннях вибиті вікна та пошкоджені фасади. Крім того, уламками начебто посічено 11 легкових автомобілів. Внаслідок другого обстрілу спалахнув комплекс господарських будівель. У одному з багатоквартирних будинків нібито пошкоджено газову трубу. Також повідомляється про ушкодження лінії електропередач. Як гадаєте, чи подобається жителям прикордонних регіонів процес проведення їх так званої СВО? На цю тему запрошую поспілкуватися в коментарях під цими відео. Там також обов'язково натисніть на лайк та підпишіться, аби бачити більше полум'яних кадрів. До речі, до нафтобази в Ровеньках доєдналася ще одна, проте вже в Феодосії, яка горить вже кілька днів. Подробиці далі.
Вогняне шоу для росіян у Криму триває. На нафтобазі у Феодосії вибухнула ще одна цистерна із паливом. Потужне полум'я видно із різних районів міста, а окупаційна влада продовжує вішати лапшу на вуха росіянам. Мовляв, все під контролем. Подробиці вже за мить ви на каналі «Сій час». З вами я, Ангеліна Пичик. Підписуйтесь і нумо до новин. На нафтобазі у Феодосії, яку нещодавно атакували Збройні сили України, спалахнув ще один резервуар. Пожежа там триває вже 5 днів. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вєтер». Про вибух стало відомо ввечері четверга, 10 жовтня. На опублікованих фото та відео видно потужний вибух, а також пожежу на нафтобазі. Глава окупаційної адміністрації Сергій Аксьонов повідомив, що на одному з терміналів стався викид горючих матеріалів. Як заявили фахівці, загасити таку пожежу неможливо, доки саме не догорить. Заграву видно з усіх районів Феодосії. Полум'я таке потужне, що повністю освітлює трасу Таврида. А російська поліція після вибуху дуже швидко покинула зону, з якою раніше проводилась евакуація місцевих жителів, повідомляють у соцмережах. На цьому фаєр-шоу не закінчилося. Пізніше стався ще один вибух ще однієї цистерни. На нафтобазі тривало сильне горіння, повідомляє моніторингова група «Кримського вітру» з посиланням на дані супутникової зйомки. Лише на ранок 11 жовтня активне горіння припинилося. Спостерігається лише дим світлого кольору, його інтенсивність невисока. Схоже, все, що могло згоріти, вже вигоріло. В свою чергу, керівник окупаційної адміністрації Феодосії Ігор Ткаченко повідомив, що на 8:00 ранку 11 жовтня нібито відсутнє факельне горіння на території нафтового термінала. Мовляв, все стабільно і під контролем. Тим часом у тимчасово окупованому Криму спостерігається брак кадрів. Це пов'язано з тим, що населення залишає регіон через страх збільшення бойових дій. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Таким чином, через дефіцит робочої сили ринок праці на окупованому півострові просідає. Інформаційний ресурс зазначив, що у державних структурах цю проблему намагаються вирішити високими для регіону зарплатами та ротаціями російських гастролерів. У приватному ж секторі проблема залишається. Загалом, за часів окупації росіянами Крим перетворився на військову базу, де живуть силовики, солдати та їхня обслуга. Проте під час війни жити на базі стає небезпечно і логічно, що мирне населення обирає залишити регіон, додали у ЦНС.